В інформації було сказано, що міністр економіки десь його там приніс. Це не шутки. Отак все відбувається зараз. Міністр праці в цьому законі не приймав участь. Учасник віче Сергій Байрак приїхав з Кам'янця-Подільського. На цьому віче розглядаються дуже серйозні питання, які будуть мати доленосне значення для всієї профспілки, і не тільки для профспілки, взагалі для громадян України. Я думаю, що все-таки ми зможемо відстояти наші права і інтереси. Так що боротьба попереду. На Хмельниччині страйки проти затвердження законопроекту в Трудовому кодексі поки що не передбачається, каже голова Федерації профспілок Хмельницької області Геннадій Харковський. Іти, проводити от акції, мітингувати, вимагати від адміністрації і ради, ці питання вони тут не вирішують. Це не їх питання, вони вирішуються там. Геннадій Харковський вважає, новий законопроект суперечить Конституції України і значно обмежить права працівників. Якщо Європа йде до скорочення робочого часу, нам пропонують повернення от закон про працю. Навіть 19 століття, не в 20-те, 19-те, щоб людина працювала не менше 12 годин. Член Ради профспілок Хмельницької області Степан Лисков каже, прийняття законів збільшить виїзд українців за кордон. Мені не байдуже, що відбувається в нас в державі. Я розумію, що великий утиск на право працівників. Раніше забрали, наприклад, профспілки розподіляли, кому можна відпочити, кому путівки надавали. Геннадій Харковський розповідає, на зборах вирішили написати колективне звернення до Верховної Ради України. Підтримали звернення до президента України Зеленського, до голови Верховної Ради Разумкова, до Гончарука, прем'єр-міністра, з вимогою відізвати негайно проекти законів, не збурювати людей, а і допрацювати разом їх, для того, щоб не створювати конфліктні ситуації. Наші наступні дії ми передаємо і голові адміністрації, голові ради, в органи місцевого самоврядування. Направляємо наше звернення, я їх підпишу, ми допрацюємо сьогодні. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.